Горох з Одещини, часник з бабусиного городу та свої улюблені іграшки. У Дніпрі двоє друзів не шкодують нічого для захисників. 9-річна Марго та 7-річний Дмитро влаштували ярмарок, аби заробити на потреби ЗСУ. Продають за готівку і безнал. Якщо покупці не мають в гаманці купюр, просять перевести гроші на рахунок будь-якого фонду, що опікується військовими. Зараз чекають на врожай малини. Розраховують вторгувати на дрон. Про шляхетну справу дітлахів більше в нашому сюжеті. Ідея допомагати військовим спала на думку 9-річній Маргариті, коли вона гуляла на подвір'ї. Її підтримав друг Дмитро. І вони почали продавати власні іграшки, а зовсім скоро ще й домашні овочі. Виручені кошти діти перераховують на ЗСУ. Ми писали на табличці, що гроші даємо на ЗСУ, а я орала. То, що продається чеснок, горох і... деньги віддаємо на ЗСУ. Увагу покупців, згадує дівчинка, привертала не лише гучними закликами. Влаштовувала міні-спортивне шоу. Найкраще виходило крутити колесо. Мама дівчинки розповідає, була приємно здивована рішенням дитини і одразу почала їй допомагати. Це дуже гарна ідея була. Тому ми допомагали усім двором. Батьки рисували плакат, розмальовували баночки з медом, з варенням, жовто-блакитний колір. Ну, чим допомагали. Мама Дмитра згадує, що це не перший шляхетний вчинок сина. Одного разу він відмовився від улюбленої піци в обмін на донат для ЗСУ. Зайшли в АТБ, а він каже: мама, а тут сертифікати продають. А він каже: а давай купимо сертифікат, а на піцу не підемо. Зараз Дмитро у бабусі в іншій області, тож дитяча справа на паузі. Він так уїжджав: мама, ти вивіску нікуди не дівай, я ж приїду, ми ж будемо ще. Ця ідея їх наповнюють, вони наче перемогу приближають. Юні патріоти не планують зупинятися. Зараз разом з родинами готують новий товар для продажу. Створюють патріотичні малюнки, варять варення та чекають на малину та мед. Тож скоро дитячий ярмарок знову запрацює на проспекті Гагаріна. Антоніна Чуйко, Мирослава Романова, Юрій Смірнов, OpenNews, телеканал «Відкритий».